Користувачам бібліотек – безкоштовний інтернет. Ще одна бібліотека у Слов'янську презентувала інтернет-центр. Це третя філія, що розташована в міському будинку культури. Центр створили в рамках програми «Бібліоміст». Тепер у користувачів з'явилася можливість безкоштовного доступу до інтернету в освітніх, наукових і пізнавальних цілях. Есть какая-то информация, которую библиотека не может дать, ввиду того, что просто бумажные носители не поспевают за информационными. Поэтому мы, я думаю, найдем ответы на любой вопрос теперь в интернете. У відповідності з проєктом встановили три комп'ютери з ліцензійним програмним забезпеченням, веб-камери, навушники та мікрофони, а також сканер і принтер. Усе безкоштовно лише для читачів бібліотеки. 4-го поставили нам комп'ютери, а 5-го у нас вже були повні зали. Діти пішли, діти заінтересовані, це в першу чергу де-то діти. Вони прийшли зі своїми ноутбуками. Нам приходиться навіть стільки представляти, тому що місця не вистачає. От так от молодь заінтересована. Також тут безкоштовно навчать користуватись комп'ютером та мережею інтернет. Бібліотека нараховувала близько 2500 читачів. Тепер же їхня кількість зростає з кожним днем. Я почала ходити, тому що інтернет з'явився. А книжки ти будеш продовжувати читати?